І сьогодні у мене в гостях, як ми і анонсували, головний кардіохірург Міністерства охорони здоров'я України Костянтин Руденко. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми бачили в сюжеті, так, тобто українці змушені їхати за кордон і ризикувати власним життям для того, щоб отримати таку необхідну допомогу. В чому проблема? 24-й рік Україна незалежна. Тобто це проблема в тому, що не приймають закони, чи є якісь фінансові труднощі? Розкажіть. Проблема ще в тому, що і це кричуща ситуація, коли ми можемо це робити і вміємо робити. Є розгалужена сітка центрів стосовно кардіохірургії, пересадки серця. 28 центрів по Україні існує, серед яких 5-6 центрів готові вже завтра зробити пересадку серця. Але недосконале законодавство, неготовність в повному обсязі суспільства до цієї проблеми і веде до такої от ситуації, коли ми вміємо, але не можемо допомогти нашим громадянам. У нас немає такої культури, так, як за кордоном, от, що людина може сказати, я от після своєї смерті можу роздати, там віддати свої органи. По-перше, культура наша до цього поки що не пристосована. З іншого боку, ті сюжети, які йдуть в засобах масової інформації, по радіо, телебаченню, вони в переважній більшості своїй, на жаль, несуть негативну інформацію про трансплантацію. Чорні трансплантологи, кримінал – це все, що ми чуємо. І, безумовно, в такому середовищі нормально розвиватися трансплантологія не може. А вона повинна бути, тому що, якщо ми кажемо про пересадку серця, це єдина операція на серці, яку в Україні ми не робимо. І це дійсно така ганебна ситуація. Скажіть, ну а Міністерство охорони здоров'я, представником якого ви є, якось проводить роз'яснювальні роботи із людьми, якісь програми є, от, щоб пояснити, що це нормально? Ми постійно їздимо по областям, зустрічаємося із спільнотою медичною і з простими громадянами для того, щоб роз'яснити, наскільки це важливо, тому що ця проблематика дуже серйозна. По серцю ми повинні робити близько 500 трансплантацій серця щорічно, а за останні 10 років не зроблено жодної трансплантації серця в Україні. Якщо ми кажемо про нирки, то це 2,5-3 тисячі пересадок нирок щорічно ми повинні робити. Якщо кажемо про печінку, то 800 трансплантацій. Це люди, які помирають, не дочекавшись. І втрати держави і людські, і величезні фінансові втрати. Умовно кажучи, я просто кажу, трапляється, на жаль, смертельне ДТП. Чи дозволяє законодавство приїхати там лікарям і, ну, забрати ті органи, які ще можуть знадобитись формально, комусь іншому? Формально законодавство у нас дозволяє це зробити, але ті недосконалі моменти, підзаконні акти, які на теперішній час існують, по-перше, не дають змогу лікарям це зробити. Тобто проблема в законі все-таки, так? В законі, в суспільстві і в відношенні лікарів до цієї ситуації. Тому що багато лікарів не хочуть свідомо констатувати смерть головного мозку, без якої неможливо в подальшому розвиток трансплантації. І на цьому припиняється ця вся ситуація з трансплантацією. Ми, до речі, в ці хвилини маємо ще такий цікавий захід. Показ МОД, він присвячений Міжнародному дню легеневої гіпертензії. І, власне, звідти на прямому зв'язку у нас є наш кореспондент Сніжана Палащенко. Сніжано, скажи, будь ласка, хто моделі і, власне, чому вони вирішили дефілювати? Тобі слово, Сніжано. Так, справді, ми зараз в вів'ярні, саме тут зараз розпочнеться подіум, вийдуть моделі. Колекція називається Butterfly in Blue, тобто метелик в блакитному, люди з легеневою гіпертензією різного віку, від 3 років до 67 найстарші моделі, зараз вийдуть на сцену, ви можете побачити, вони зараз за лаштунками, хтось робить фотографії, хтось переживає. Можу сказати, що захід планувався доволі довго, близько місяця, розпочиналося, допомагали в організації організатори Львів Fashion Week, а також, головне, для чого люди з легеневою гіпертензією вийшли на подіум сьогодні, нам розповість детальніше Оксана Куліш, керівник благодійного фонду «Сестри Даліли». Оксано, розкажіть, будь ласка, яка мета, чому вирішили вийти з такою громадою 20 людей на подіум сьогодні? Доброго дня, студія, вітаю вас з нашого показу «Butterfly in Blue». Мета нашого заходу в тому,
тому, щоб на кого дивитися. Мета нашого заходу в тому, щоб донести до суспільства про те, що люди з легеневою гіпертензією є такими ж повноправними членами суспільства. Вони красиві, вони сповнені надій. Подивіться, і для того, щоб надалі залишатися жити, залишатися творити добро для держави, їм потрібно одне – медичне забезпечення. Так, ми розуміємо, що, на жаль, ми є дуже дорогі, тому що один місяць лікування дійсно є дорогий. Але ми хочемо цією подією популяризувати проблематику. І хочемо подивитися на проблему крізь призму краси, адже саме краса врятує світ. Лиця, біля вас Кароліна, їй 12 років. Це одна із менших учасниць подіуму, наша модель. Ви мені розкажіть, будь ласка, як збирали людей? Адже вийти в 3 роки і вийти в 67 років на подіум, це, мабуть, нелегко вмовити цих людей, тим паче з легеневою гіпертензією, виходити, показувати себе. А ви знаєте, у нас армія, ми бійці, і ми всі з великим задоволенням заради життя, заради власного життя, щоб постукати сильніше, об'єдналися всі, стиснули зуби, кому, можливо, трохи важко, коли, можливо, трошки старші моделі інколи соромились виходити, казали, яка з мене модель 67 років, але незважаючи на це, всі вони зараз є красиві, об'єднавшись, ми хочемо постукати сильніше. І, власне, переконувати багато не довелося. А мені тоді розкажіть, що на останнє запитання, хто ці моделі, хто дизайнери, чи залишиться, можливо, одяг їм, чи далі вони підуть? Наші дизайнери, перше хочу сказати про дизайнерів і подякувати команді Львів Fashion Week, оскільки саме вони, все це, всі вони, команда Львів'ярня, міська рада, Європейська асоціація легеневої гіпертензії, і багато партнерів допомогли нам організувати таке чудове дійство. Дизайнери на волонтерських засаді витратили свій час, закупили тканини для того, щоб принести задоволення і радість цим людям. Одяг залишиться, звичайно, у пацієнтів. Також Касандра всім нас гарно надала взуття. Яке друге питання? Друга частина питання я забула. Я тоді задам інше запитання, раз забула. Останнє моє запитання. У нас є гості в студії, про яких я вам говорила. Знаю, що не дофінансовується, особливо на Львівщині. Цього року вийшло скорочення із 6 мільйонів 600 тисяч лише виділили хворим. Яка є проблематика? От що би ви хотіли звернутися, маючи такого прекрасного гостя в студії? Такого чудового майстра студії маючи, хочу подякувати, тому що цей гість разом з нами хоче донести до обласної адміністрації те, що потрібно все ж таки дофінансувати обласну програму. І Львівська область є першою пілотною областю, яка реалізувала програму по забезпеченню хворих на легневу гіпертензію ліками. Та, на превеликий жаль, цього року сталося якесь скорочення бюджету. Ми розуміємо, що це, напевно, що просто помилка і обов'язково дофінансують, тому що державні закупівлі, які дійсно будуть реалізовуватись цього року, так дійсно будуть, вони не покривають 100% потреби. І хочу наголосити, що саме повно ціле 100% лікування може дати шанс тим людям і надалі бути такими красивими, і надалі тішити вас таким гарним дійством. Чим завершуєте це дійство на сам кінець? Закінчується це дійство тихим аукціоном. На тихому аукціоні будуть продані лоти, і виручені кошти підуть на допомогу Мар'яні Кізюк. Це дівчина зі Стрия, якої легенева гіпертензія, яка зараз у клініці Амосова і потребує трансплантації органокомплексу легені серця, чекають її у Індії. Добре. В студії, нагадаю, у нас з нами розмовляла Оксана Куліш, керівник благодійного фонду «Сестри Даліли», ну і одна із наймолодших учасниць, 20-річна Кароліна. Студія. Сніжано, дякую тобі. А підсумовуючи коротке запитання, це справді сталася помилка, що не дофінансували людей із легеневою гіпертензією? Чи її виправлять цього року? Бо для цих людей це життєво важливе запитання. Ну, зі свого боку, я думаю, що ми звернемося до обласного керівництва для того, щоб, якщо це дійсно в такому... Ну, зверніться, так, тому що бачите, люди справді налякані. Вийшло, то я думаю, що ми будемо це робити для того, щоб дійсно ці категорії пацієнтів, вони прекрасні, вони дійсно хочуть жити повноцінним життям, ми повинні допомагати їм всьому. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був головний кардіохірург Міністерства охорони здоров'я України Костянтин Руденко. І далі йдемо до інших новин.